ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. Напередодні Дня морського піхотинця у Миколаєві привітали морпіхів. У Миколаєві планують вимкнути 29 ліфтів. Тополі та платани, які наслідки від цвіту дерев алергенів у Миколаєві, дивіться у випуску. Сьогодні, напередодні Дня морської піхоти України, який відзначають 23 травня, привітання приймали морпіхи бригад морської піхоти, що базуються у Миколаєві. Станіслав Бузун навчався в Харківській академії повітряних сил. У 2018-му пішов служити до військової частини А-2802, що на Миколаївщині. Хлопець каже, хоче відчути справжній ризик, тому брав такі війська. Неділю тому я проходив смугу перешкод, і завтра я буду вже отримувати билет морського піхотинця. Це для мене дуже велика честь і дуже такий великий крок був. Сьогодні Станіслав Бузун разом з товаришами по службі та командирами бригади покладають квіти до пам'ятника героям-ольшанцям. У 1944 році загін морських десантників Ольшанського звільняв Миколаїв. Напередодні свята вшановуємо військовослужбовців, які загинули. Сьогодні ми поклали квіти до пам'ятника ольшанцям, які є, скажімо, для нас прикладом мужності, героїзму. Тому, щоб відстоювати, боротися за свою країну, відстоювати свої права, свободи і свою незалежність. А після морських піхотинців вітали зі сцени Миколаївського художнього російського драматичного театру. Тут бійців нагороджували грамотами та подяками. Виступали і музиканти 36-ї окремої бригади. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Жодного слова не змінили депутати в законі про вибори. Заради нього вони збирались на позачергове засідання. Близько 2 годин сперечалися, як українці мають обирати Верховну Раду. Своє бачення запропонував і президент. На чому зупинилися парламентарі, знає наш колега з ЮАЄ Суспільного Олексій Гоман. 92 за. Рішення не прийнято. Народні депутати не стали розглядати президентського законопроекту, який мав змінити виборчий кодекс до парламентських виборів. У своїй промові під час інавгурації Володимир Зеленський говорив про потребу проводити вибори за відкритими списками. Тобто, щоб виборець голосував не за партію, а за конкретного кандидата на пост народного депутата. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. Впровадження такої системи підтримує громадянська мережа «Опора», яка з 2007-го досліджує виборчий процес. Мова йде про можливість виборця обирати не лише політичну партію, яким він симпатизує, але і голосувати за одного з кандидатів, які висунуті партію в регіональному виборчому окрузі. Таким чином ця виборча система має підштовхнути як партії демократично обирати найкращих своїх представників для виборів, а також це дозволить виборцям не перебувати під значним впливом підкупу, адміністративного тиску. 2017-го народні депутати підтримали в першому читанні законопроект Леоніда Ємця, який передбачав відкриті списки, однак закону в цілому не ухвалили. Сьогодні ж за відкриті списки висловлювалися і ті, хто в першому читанні не голосував за них. Виборча система так звана закрита, коли партійні боси фактично будуть формувати список, і ми знову тут побачимо охоронців, водіїв, секретарів. Не тільки може вирішувати один голова партії, а саме вирішує це народ. Тому воля народу сьогодні за відкриті списки. Однак, попри заяви під час інавгурації, Володимир Зеленський подав законопроект, що передбачає скасування мажоритарної системи, тобто можливості позапартійним кандидатам бути народними депутатами, і повний перехід на вибори за закритими списками. Виборець голосує за партію, а її лідери вже визначають, хто саме буде представляти партію у Верховній Раді. Чому Зеленський змінив свою думку, пояснив представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук. Перехід на відкриті списки вимагає більше часу на підготування відповідного законопроекту. Якщо президентського законопроекту до парламентських виборів не ухвалять, вибори відбудуться за старою системою. Сьогоднішнє голосування в Раді Стефанчук прокоментував так. Я думаю, що це свідчить про політичну кризу, яка почалась між нами і Верховною Радою. Це свідчить про політичну кризу, яка існує в Україні, і рівень недовіри до тих органів.
Жодного голосу проти розгляду президентського законопроекту, який передбачає перехід на закриті списки, не було від фракції «Батьківщини», «Самопомочі» та «Опозиційного блоку». Основа політичної системи в Україні, і якщо вона залишиться корумпованою, мажоритарною, нікчемною, то наслідки ми будемо мати ті ж самі. Також президентський законопроект передбачав зниження прохідного бар'єру для партій з 5% до 3%. Олексій Гомон, Сергій Гільді, Валентин Грінберг. Новини на Першому. Протягом доби миколаївські патрульні, зупиняючи водіїв автівок за порушення правил дорожнього руху, виявили 5 фактів ймовірної підробки реєстраційних документів. Для з'ясування всіх обставин на місця подій патрульні викликали слідчо-оперативні групи. Про це повідомив речник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Душко. Поліцейські, коли зупиняють транспортний, будь-який транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху, вони в обов'язковому порядку перевіряють документи водія по всім наявним базам даних. Ознаки підробки бувають різні. Найчастіше це невідповідність номеру кузова свідоцтві про реєстрацію та наявного на транспортному засобу. В таких випадках патрульні викликають слідчо-оперативну групу та передають далі справу слідчому, тому що підробка документів це передбачає кримінальну відповідальність за статтею 358 Кримінального кодексу України. Караються штрафом до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 2 років. Площу Соборну перед реконструкцією перевірять археологи. Про це повідомила заступниця начальника управління екології департаменту житлово-комунального господарства Тетяна Скибицька. Договір на проведення робіт з реконструкції уклали з одеською фірмою. Зараз там залишились деякі тонкощі. Нам ще треба укласти на авторський дозор на проведення робіт археологів, тому що там треба, щоб археологи перевірили, чи є там якісь, щоб під час земляних робіт ми не наткнулися на якісь черепки або чиїсь там рештки, чи ще щось, якусь будову. Нагадаємо, на реконструкцію площі Соборної з міського бюджету виділяють майже 90 мільйонів гривень. На сьогодні проект реконструкції відкритий для правок. Внести їх можуть як представники влади, так і містяни. Роботи планують почати на початку червня, говорить Тетяна Скибицька. Сьогодні завершується термін подання апеляційної скарги щодо рішення Миколаївського окружного адміністративного суду про заборону експлуатації 29 місцевих ліфтів. Чи перестануть вони сьогодні працювати і в чому причина такого рішення, дізнавались наші кореспонденти. Тетяна Вишневська мешкає у будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе, 30. З 9-го поверху щодня їздить ліфтом, експлуатацію якого мають заборонити судовим рішенням. Ліфт у нас дуже часто ламається. Дуже часто застрягають люди в цьому ліфті. Через день, через два приходять ремонтувати. Але якщо ліфт зламався у вихідні дні, то нам потрібно чекати понеділка. У понеділок буває, що і до кінця дня відремонтують. Буває в середині дня. Ліфт дуже старий, оскільки будинок старий. Ліфту понад 35 років. Він ламається останнім часом дуже часто. І, звісно, його потрібно чи замінювати, чи якийсь капітальний ремонт робити. Капітального ремонту не було. Поки ліфти ще працюють, наказу про припинення їх роботи не було. Директор комунального підприємства «Миколаївліфт» Максим Хівріч пояснює це продовженням судових розглядів. Суд першої інстанції прийняв рішення про виведення з експлуатації 29 ліфтів ТОВ «Миколаївдомсервіс». Причина виведення з експлуатації – це непроведення своєчасно капітальних ремонтів ліфтів. Тобто наразі рішення прийнято, наскільки мені відомо, рішення оскаржено до апеляційного суду. Яке там рішення буде прийнято, нам невідомо, але було вирішено цей час, поки рішення не набрало законної сили, разом з департаментом житлово-комунального господарства міста Миколаєва виготовити проєктно-кошторисні документації, в разі якщо суд прийме рішення про їх зупинку, щоб одразу приступити до капітальних ремонтів. Щодо стану ліфтів та причин відсутності капітального ремонту, ми звернулись до підрядника – товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївдомсервіс». Виконавча директорка підприємства Ірина Олійник спілкуватись із журналістами відмовилась. Я Аліні Валентіна Францевна, коментарі я вам не даю.
За словами заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Олександра Рєпіна, ремонт ліфтів має фінансуватися із міського бюджету. Департамент ЖКХ держить цей вопрос на контролі. Департамент житлово-комунального господарства тримає це питання на контролі. Дуже багато залежить від депутатів депутатського корпусу. І ми сподіваємося, що на найближчому перерозподілі бюджету, чи це будуть гроші минулого року, чи за результатами минулого півріччя для робіт, виділять гроші для ремонту цих ліфтів. Зараз іде проходження експертизи, і я думаю, що нас почують. У планах департаменту під час складання нової програми реформування житлово-комунального господарства до 2025 року виділити окремий розділ з утримання засобів і механізмів підвищеної небезпеки. Виходячи з того, що більшість ліфтового обладнання досить бальзаківського віку, до 25 років і старше, тому особливу увагу необхідно усім житловим будинкам з ліфтами. За словами директора комунального підприємства «Миколаївліфт» Максима Хівріча, у разі отримання фінансування зможуть оперативно виконати відновлювальні роботи. Якщо одразу буде виділено фінансування, за місяць-півтора ми виконаємо ці ремонти на цих ліфтах 29-ти. Дата засідання щодо розгляду апеляційної скарги поки невідома. І ліфти ще працюють. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, Ігор Чорний, Сергій Куропятніков. Телевізійні новини Миколаївщини. У травні в Миколаєві цвітуть тополі та опадає платан. Що роблять комунальні служби, щоб прибрати пух з вулиць міста? Та як самим захистити себе від проявів алергії на цвітіння дерев алергенів? Далі у матеріалі. Ксенія Щиголь живе на вулиці Московській, що в центральному районі міста. Говорить, кожен травень страждає від алергії на платан та пух тополів. В цьому році реакція проявилась на очах. Це сталося в обід. Я якось сама була шокована, в мене почалась така як печія, було тяжко дивитися, воно як поколювало, трохи погіршився зір, а я сама ходжу в лінзах, думала, щось може з лінзами, там, чи вона десь якось загнулась, і коли я вже побачила себе в дзеркало, а воно знизу із одного на одному оці, на другому оці, такі прямо як бульбашки, і вони стирчать. Я дуже злякалась. В цьому році у жінки, крім алергічної реакції, з'явилися ускладнення. З'явилися кісти на очах, це доброякісні новоутворення, де в котрих набирається рідина. І потрібне серйозне лікування, це лікування краплями в очі, в яких содержаться кортикостероїди та антибіотики, а також я приймаю ліки проти алергії. Алерголог Анна Моначин радить уникати контакту з алергенами. Якщо це неможливо, робити наступне. І якщо ви знаходились в контакті з цією рослиною, то треба після контакту зняти той одяг, який був на вас, тому що на цьому одязі знаходиться пильця цієї рослини, промити сльозові оболонки ока, носа, рота, для того, щоб змити цей алерген, прийняти душ, випити антигістамінний препарат. І якщо прояви алергії не уходять, треба йти до лікаря. Анна Моначин говорить, кількість людей, що скаржаться на алергію, з кожним роком збільшується. У 2018-му відносно попереднього року відсоток алергіків серед дітей зріс на 2, серед дорослих – не менше. Речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева говорить, близько 50% дерев у місті – це платани та тополі. Замінити їх неможливо. Одночасно знести всі дерева – це залишити місто з екологічною катастрофою. Майже на грані екологічної катастрофи, бо по кількості кисеню, який вони виділяють і затримують шкідливі викиди від автомобілів, вони, мабуть, займають одне з перших місць. До того ж, період такого цвітіння – це тиждень-два, не більше. І заради цього зносити таку кількість зелених насаджень поки немає сенсу.
На керівників адміністрації районів міста покладено функцію контролю. В Миколаєві вологих прибирань в період цвітіння дерев алергенів має бути більше, говорить речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева. Вологе прибирання і поливання газонів є одним із найбільш ефективних способів позбутися негативних впливів. Ксенія Щиголь живе у центральному районі міста, тому ми звернулися до керівництва цього району, аби дізнатись, чи збільшено кількість прибирань на вулицях. Ольга Радиченко, прес-секретарка адміністрації центрального району, у телефонній розмові пояснила, що вся інформація є на офіційній сторінці адміністрації у Фейсбук. А спілкуватися із журналістами Суспільного голова адміністрації Олександр Береза не буде. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось!